Радіо НВ. Сьогодні в основному ми будемо говорити про ціну держави. І в нас в Конституції навіть записані такі речі, як там безкоштовна медична освіта, безкоштовна освіта. І дороги ми бачимо також будують, і ми за них, ну так, на перший погляд, не платимо. Маса інших речей в країні фінансуються, і оце навіть форму, яку я тільки що використав, фінансується. Воно нічого не фінансується, тобто воно саме нічого не фінансує. Ось, це хтось фінансує, це роблять громадяни України, і кейс Україна, який, власне кажучи, зараз представляє Дмитро в студії, директор цієї організації, вони просто достатньо акуратно і прискіпливо порахували, скільки що коштує. Дякую. Кейс Україна – це аналітичний центр. Ми проводимо економічні дослідження. Основна мета для того, щоб, скажімо, покращити якість рішень на державному рівні. І у нас вже, ми вже більше 15 років працюємо з цими питаннями, і на якомусь етапі ми просто зрозуміли, що просто приходити до чиновників високого рангу з певними аналітикою, це не має особливого змісту, да, тому що, скажімо, чиновники, вони орієнтуються на певні політичні запити, а політичні запити, вони формуються на рівні простих громадян. Тобто, в що громадяни вірять, що вони хочуть, це прискіпливо моніториться, і, відповідно, саме на ці запити реагують політики. Тобто, ось таким простим шляхом прийти, запропонувати рішення, не змінивши ставлення до цього рішення саме з громадян, це, скажімо, дуже оптимістичний погляд на ситуацію. Тобто, по суті, ви намагаєтесь працювати і зверху вниз через людей, яких ви називаєте чиновниками, а тобто це політики, державні службовці, державні керівники, а і знизу вверх, а ви також зараз почали кампанію, яка зорієнтована на простих громадян. У вас тут на столі, може, покажіть, у нас там трансляція є, а ви коли будете говорити, тоді камера на вас зверне увагу. Ось, ну, ви розкажіть про цей конверт, і тоді камера розвернеться на вас, і ви ще раз покажете його. Ну, у нас основна ідея, одна з основних ідей, якою ми почали займатися багато років тому, ми зрозуміли, що якщо ми хочемо, щоб було прийнято правильне рішення, ми для початку повинні переконати в цьому громадян. І був певний шлях. На цьому шляху ми відкрили для себе одну із таких несподіванок. Ми зрозуміли, що люди не розуміють, що вони платять податки, що все в цій країні – це за їхній рахунок. Максимум... Причому податки вони платять, ви також наголошуєте на цьому, в різних формах. В різних формах, ось, так. Тому що саме... ми, коли отримаємо гроші на картку, ну, як тепер така найбільш розповсюджена форма, так? То ми не бачимо там податків, бо їх там більше нема, вони зняті, вони заплачені вже працедавцем. Тобто там нема такого відчуття, як це є в західних країнах, в Сполучених Штатах, зокрема, коли ти просто, ну, ти чек пишеш, ось, або, ну, якщо це більш сучасно зараз, карткою, ти з своєї картки знімаєш податки, які ти перераховуєш пізніше. Тим чи іншим чином. Так, ну, якби сплата податків, вона ціленаправлено зроблена у дуже безболісній формі, і люди мало замислюються. Да? І навіть якщо деякі громадяни розуміють, що вони платять податки, вони знають, що є податок на доходи фізичних осіб, єдиний соціальний внесок, то розуміння... Давайте будемо називати цифри. Ви в своїх відео, ви наголошуєте на цих цифрах, щоб вони звучали. Тобто 18-22%, скажіть... ПДФО? ПДФО 18% плюс 1,5% військовий збір і 22% це єдиний соціальний внесок. Да? Тобто це сплачується з зарплати. Це те, що ви в своєму відео називаєте, між іншим, ми його викладемо там також під нашим статусом на Фейсбуці, зокрема. Хороше відео, там на хвилинку, здається, так? Півтора хвилини, достатньо детально, гарно це пояснюєте. Багато речей. Ви там говорите, що це в пенсійний фонд, хоча це, якщо точним бути, це є єдиний соціальний внесок. Єдиний соціальний внесок, так. Але, скажімо, більшість громадян, вони не розуміють, що основна частина податків з них знімається в магазині. Так. Якщо ми подивимося на структуру доходів бюджету, так.
то майже половина всіх доходів – це податок ПДВ, податок на додану вартість, це акцизи і це імпортне мито. Да? Тобто це коли ми приходимо в магазин, ми це сприймаємо як ціну, да? Але в ціну це закладено. І фактично бюджет формується ось такими мільйонами внесків. Дуже часто... Тобто ви, тут навіть я зачитаю, процитую цей ваш статус, вибачте, процитую слайд з вашого відео, ви говорите бюджет України, податок на доходи це 16% бюджету і акцизний податок це є 10%. Ну акцизний податок це вже фактично те, що зокрема це те, що ми платимо в магазині, коли так, ми купуємо алкоголь, тютюн, да. І, ну, і на заправках, коли ми купуємо бензин. Більше всього, да. І податок на додану вартість це 28%, і це справді є найбільша частка бюджету України. Тобто абсолютно. Ось де ми платимо податок. Тобто так, купуючи, так, споживаючи товари і послуги, якщо ми платимо ПДВ, це 28% бюджету України. Так, і при цьому, коли люди починають там сперечатися, хто скільки платить податки, насправді, навіть якщо людина, ну, грубо кажучи, студент або пенсіонер, все рівно, коли людина приходить в магазин, вона, купуючи товар, вона сплачує податок. І це, насправді, от ми, коли почали от свою кампанію, було дуже чітко видно. Да? Тобто люди кажуть, що я не плачу. Фактично, от якщо там брати оці, от підсумовувати ці всі гроші, то до 50% людина платить від своїх доходів, вони йдуть в бюджет. І люди почали сперечатися, це неправда, це ви не вмієте рахувати, ось дивіться ПДФО, от ЄСВ, в мене виходить стільки, нам почали писати, різні приходити там повідомлення, що ви помилились, перерахуйте. Да? Ну, тобто, але немає такого розуміння, що основна частина, ну, просто не сприймається, да? Що основна частина вона сплачується там на заправках, купуючи алкоголь, купуючи продукти щоденного вжитку. Ну, щоб продовжити зараз цю діаграму, 2% це імпортне мито, єдиний податок це 1%. Я так розумію, що це те, що підприємці платять. Так, так. І єдиний соціальний внесок є 15%, це, власне кажучи, те, що ми говоримо, що це пенсійний фонд. І ви пишете, що наші податки – це 3/4 доходів держави. Ну, напевно, залишилось пояснити, де ще 1/4. Ще 1/4 – це є різного роду адміністративні стягнення, це доходи тих же державних підприємств, багато дає так званий перерахування доходів Національного банку, я це називаю друга похідна від інфляції, да? Тобто коли Національний банк, скажімо, отримує певні доходи від коштів, які були емітовані, тобто, ну там, скажімо, такий взаєморозрахунок, і, ну тобто, різні адміністративні штрафи, оце от є та решта доходів, які отримує бюджет. Окей. І ну, ви таким чином робите твердження, що за ці безкоштовні, так звані, ви берете це в лапки, державні послуги, ви сплачуєте до 50% свого доходу. Тобто, знову ж таки, це немає значення, хто це є, а 50% доходу в тій чи іншій формі ми сплачуємо в державу. Правильно. До 50%. До 50%. І потім ви називаєте послуги, все, що ми отримуємо від держави, воно виглядає, як начебто воно є там... якось, і це є пенсії, соціальний захист, підтримка економіки. Пишемо, що в мене на увазі підтримка економіки? В основному це утримання доріг. Освіта, стипендії, відсотки за запозиченнями, правоохоронні органи, медицина, збройні сили, чиновницький апарат, культура і спорт, комунальне господарство, охорона довкілля. Ну, такі... серйозний список ось того, що справді здається, особливо нам такий, трошки, можливо, спадок соціалізму колишнього, коли ми так звикли, що там, що воно є. Ось, воно якось робиться, воно сплачується. І ви наголошуєте, ні-ні, воно не сплачується, ви за це сплачуєте. Так, це основний, один із ключових посилів, да? Тому що в багатьох випадках ми зустрічаємо певну байдужість до того, що відбувається. Да? Тобто
Дуже часто люди сприймають, що є, скажімо, держава, яка стягує податки з якогось там бізнесу. У нас є, навіть є асоціація платників податків, і мені здається, треба переназвати в асоціацію податкових агентів України, тому що насправді, якщо підприємство накопичує в себе на рахунку стягнені податки, то це податки були стягнуті з людей. Потім вони уповноважені передати ці гроші. В тому числі і ПДВ, і ЄСВ, і ПДФО, вони уповноважені передати ці гроші. Тобто вони не є ті, хто генерує ці податки. Тобто люди уявляють, що є ось такі от, якби, платники податків, які насправді є просто посередниками між державою і платниками, і от вони несуть основні витрати, а їх це абсолютно ніяк не стосується. І тому вони дуже легко, дуже часто ставляться досить легко до корупційних дій, вони думають, що це їх не стосується. Люди дуже часто приходять там до чиновника і відчувають, що чиновник вищий за них, да, тому що вони не платять, там поліція, це ставлення. Влада. Да, це є влада. Вони не відчувають того, що насправді це вони заплатили за ці послуги, вони заплатили за медицину, вони вже заплатили за освіту, і вони мають право певним чином вимагати. Да, тобто... Ну, то в цьому фактично була навіть, можна сказати, місія, я хочу просто запитатися, яка була ваша місія. В 2013 році ви почали цю діяльність і цей так, проект? Так, в 2013 році ми почали цю діяльність. Ми просто хотіли певним чином наголосити, що у відносинах держава-громадянин, громадянин не є якоюсь нижчою істотою. Да? Тобто громадянин є людина, яка, скажімо, цю державу, цю владу оплачує і утримує. Да? Угу. І людина має право на щось, да? Тобто на певні послуги. Ну і крім того, коли ми говоримо, у нас наближаються вибори, подвійні вибори, коли ми говоримо, що людина, ну, знаєте, там, продає свій голос за гречку чи за 500-200 гривень, ми також хочемо донести до людей розуміння, що ось там людина, яка отримує середню зарплату 5 тисяч гривень на місяць, вона сплачує в бюджет до 50 тисяч гривень на рік в різній формі. Да? І коли людина приходить і там під певним впливом кидає бюлетень, то вона фактично доручає, уповноважує когось розпоряджатись от за цих 5 років сплаченими податками. Я хочу нашим слухачам нагадати, що ми є в прямому ефірі сьогодні в понеділок ввечері, і номер прямого ефіру є 044-237-0353. Задавайте запитання, ми спеціально вибрали таку тему, яка мала би цікавити, я думаю, що широкий загал, ось тому що ми хочемо громадянам України ще раз пояснити, це може для спеціалістів виглядає так достатньо просто. Ось, між іншим, коли ви, давайте ще раз, покажіть все-таки цей конверт, що там написано на цьому конверті? На цьому конверті на камеру туди покажіть його. Так. На цьому там, конверті що написано, що ви заплатили податків 63 тисячі гривень. Тобто це, ми взяли це з якого доходу? Середню зарплату 7 тисяч гривень. 7 тисяч гривень, але ви говорите, що це на рік. На за рік, рік, так. На рік. Ну, ми певним чином хочемо наголосити, що ці дрібні внески, вони, коли акумулюються, вони акумулюються в дуже серйозну суму. Знаєте, як бджілки, вони носять невеликі порції меду, але коли збирається багато бджілок, да, то це... 7 тисяч, ми говоримо, це чистими, так? Тобто ви отримали так, на руки так, 7 тисяч, так, тобто це за рік 84 тисячі. Яка там, яка сума, яка, скільки там державі заплатили? 63. 63 з 84 тисяч. 7 тисяч – це чисті. Да, тобто це ви ще не рахуєте того, що зверху на них очевидно наплачується. Так, так. І з цих 7 тисяч, коли ви приходите в магазин, скажімо, у вигляді послуг ви отримуєте за винятком ПДВ, акцизів, імпортного мита. У нас є дзвінок, давайте його візьмемо. Візьміть. Слухаємо вас, добрий вечір. Добрий вечір. Це Володимир Олексійович із Києва. Слухаємо вас, пане Володимир. У мене от такий вопрос. Я вже пожилий чоловік, пенсіонер. Я, насколько помню, при советской власти тоже процентов 50 уходило на общие нужды. Но тогда на самом деле было бесплатно и жилье, и образование, и медицина. Коммунальные услуги стоили копейки. Как объяснит ваш гость вот такое? А сейчас тоже уходит 50%,
Но мы не имеем ни бесплатного жилья, ни бесплатной медицины, ни образования бесплатно фактически, и коммуналка, вы знаете, какие цены. Дякую, пане Добре. У вас, Дмитро, у нас 30 секунд, якщо треба буде більше часу, то ми після перерви відповімо. Давайте ми почнемо відповідь. За радянських часів, наскільки я розумію, я не дуже довго там жив, да, не було і приватної власності, да, тобто, як такое. Ну, я трошки жив з радянських часів, там житло треба було достатньо довго в черзі стояти, щоб це житло отримати, це так зване безкоштовне. Це важливе питання, тому що це ви в 19-му році ви згадали про подвійні вибори президентські і парламентські. Я думаю, що нам буде, нам вже говорять зараз про газ в пів ціни, дехто говорить за чверть ціни, ось, і там, напевно, змагання буде скоро, хто дешевше запропонує газ. Ось, і це, напевно, тільки початок цього популізму, який нам треба буде ще чути, з яким треба буде боротися протягом наступного року. Все-таки в радянські часи, ну там треба перевіряти, між іншим, що там половина грошей справді йшла. Ось, але це, ну, ви кажете, що ви застали недовго. Ну, я теж якби не дуже довго застав, але в черзі за молоком я настоявся. Ось. І, ну, тому, я в чергах також настоявся, і не тільки за молоком. І не тільки за молоком, так. Тобто, оці всі, ну, дешеві речі, які там на перший погляд вони були в Радянському Союзі, їх насправді не було. Тобто, я пам'ятаю ці поїздки з мамою в магазини в Києві, і ми самі у Львові тоді жили. Ось, і в столиці, щоб там в якихось магазинах щось там, може, виклали. Ось, і там може щось взяти, знайти, ось, чергу відстояти, тому що там дефіцит виклали. Ось, треба розуміти, що цих половина цих наших витрат, вона йшла насправді на фінансування збройних сил і ядерного потенціалу Радянського Союзу, плюс там дешевий бензин і дешевий газ, ось, який також субсидіювався, до якого ми звикли пізніше, і потім витрачали так само, як Німеччина, з якої ВВП, в якої там, я не знаю, багато разів більше. У нас ще один дзвінок є. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми з Києва. У мене таке питання. Ось ви сказали про власність лічну, или як особисту. Приватно, ми сказали. Приватну власність, так. Да. Ну, при Радянському Союзі там була лічна і особиста власність, приватної не було. І ось коли почали ділити оцю власність, у мене там були ті приватні ці сертифікати, не такі общі, а за те, що в Ощадного банку там були. Потім їх почали отоварювати. І от за ці сертифікати здорово поругалися Кучма і Павло Іванович. На що вони поссорились, і Павло Івановича потім прогнали в Америку. Там. Скажіть, яке у вас запитання? А запитання у мене таке. От при Радянському Союзі як там погано не було, але були якісь підприємства, все там працювали і прочі, куди там військовий корпус, комплект, там, понятно. Ну і гражданське ж було, що то все ділилось. Пусть не таке хороше, як, скажімо, за границей, причем не все ж такое плохое было. Было и что-то лучше даже, и прочее. Ну, танки у нас були кращі. У нас тут зараз на екрані танки показують, тому зразу видно, що вони у нас були кращі. Добре, я зрозумів, дякуємо. Я думаю, що ми зрозуміли запитання. Було деякі речі, які були кращі. Дмитре, нас переслідується запитання сьогодні, я думаю, що... ну, але це, між іншим, настрій, який в країні є, так що, і це люди, які голосують, це люди, яким ви пишете ці конверти, так що, відповідайте. Ну, по-перше, цей час вже давно минув, да? Можна, звичайно, говорити, що в ті періоди було чимось краще, ну, не знаю, чим там було краще в мене, навіть той період, що я застав. Просто ці люди, треба теж психологічно розуміти. В ті періоди було краще, бо вони тоді були молоді, розумієте? Тобто, я так розумію, бо я також, мені складно розуміти. Ну, от один із моментів, чому, скажімо, Радянський Союз мав проблеми, тому що ціни регулювались, да? І от останні ж періоди, як пишуть в книжках, да? Тобто не був же ж там свідком тих всіх подій, що під час розвалу стіни Берлінської Радянський Союз хотів, ну, скажімо, це в традиційній формі вирішити військові
Але оскільки останнім часом перед розвалом Берлінської стіни багато позичали на Заході для того, щоб прокормити народ, просто навіть там продукти харчування, то через ось цей от борг вже не було можливості якось впливати. Реагувати. Тобто, це було достатньо принизливо для країни. Ну, але це закономірний результат, коли Горбачов просив гроші в Джорджа Буша старшого. На ще один дзвінок, слухаємо вас. Алло, це я? Так, це ви. Напевно, ви. Як вас звати? Якщо б я при Совєтському Союзі отримав свою пенсію в 132 рубля, я мог би зараз на нього купити, вірніше, в то время, в 100 раз більше, ніж на теперішні 4 тисячі. Я 63 роки чурбачив на производстві, живу як нищий тепер. А ви розказуєте там всякі байки, понимаєш, що за молоком стояв довго до то, до сьо. А ви скажіть, будь ласка, а ви не стояли за молоком? Стояли люди не тільки за молоком, но коли йшли з роботи. Так. А коли до кінця робочого дня в магазинах ніяких очередей не було. Тому що люди працювали в цей час, я так розумію, так? Тому що там нічого не було в цьому магазині в робочий час. Не понял я. Кажу, не було там нічого в робочий час. Чому не було? Почему? Ой, згадайте радянські магазини і порівняйте з нинішніми. Смотря где? Где ви магазини? Я имею в виду Київ. В селах эта колбаса никому нужна не была. Там ну люди своє вирощували і своє кушали. Це тому, що це партія вирішила, да? Тому що людям в селах не треба ковбаси, вони самі свою зроблять. Вони не хотіли, коли приїжджали в Київ, вони смотреть на нього не хотіли. На эту колбасу. Они говорили, у меня куры, свиньи бегают, все, я сделаю натуральные продукты себе. Вот так. Добре, дякую. Почули вас, дякую. У нас ще один дзвінок, слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Это Андрей из Харкова. Так, пан Андрей, слухаємо. А можете сказать, да, почему при социализме не было вот этих кризисов периодических, вот этих, которые подвержен весь мир? Здається, що соціалізм це був одна велика криза, але і, кстати, може... Почему сейчас при капіталізмі безработиця, а тоді не було безработиці? Почему так, а? Дмитре, ви економіст, відповідаєте. Дякуємо, пан Андрій. Ну, я зразу хочу звернути увагу на соціалізм Венесуели, де люди зараз отримують доходи в мільярдах. Соціалізм Куби, соціалізм Північної Кореї з голодом, да, і соціалізм України з голодом в 30-х роках, геноцидом. Це такі експерименти, ну, тобто от за останні, я вже не пам'ятаю, скільки десятків років, ці експерименти, вони тривали досить обмежений період часу. Дуже активно субсидувались, як правило, тим же самим Радянським Союзом, і врешті-решт закінчувались такою кризою, що просто країна розвалювалась. Тобто це криз не було, тому що воно відбувалось під певним регульованим режимом, і все просто закінчувалось. Воно одною загальною великою кризою, яка просто розвалила всю систему, вона була не конкретно здатною. Ще дзвінок у нас, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір, Вадим, Київ. Так, слухаємо, пане Вадиме. Так, значить, я при соціалізмі отлично все помню. Так. Хоча був ще молодим, я ще в школі фарцював, так що я себе нормально ще школьником обеспечував. Так. Так от, було 5 квазівалют, дерев'яний рубль, золотий рубль, якого ніхто не бачив, переводний, бони і чеки. 4 види снабження, тобто до провінції ніфіга не доходило. Коли говорили, що колбасний, пахший колбасою, электрички шли в провинцию. Третье, самое главное. Производительность труда была в 6 раз ниже, чем в Германии, в 8 ниже, чем в Японии. Энергопотребление на единицу продукции в 5 раз больше. Допуски огромные при производстве. То есть производили некачественно, медленно, энергонеэффективно и то, что никому нафиг не надо. Я ні, ми вас просто ми заслухалися вас, тому що ми ви говоріть. Да, то, що продавали сателітам, да. Сателітам продавали, продавалось все в довг. За счет возросшей после войны арабо-израильской цены на нефть и на газ. Да, за счет этого перекрывалось это, а огромні долги залишились після Союзу, які Росія собі. Дякую. Ви трошки дебатуєте з нашими попередніми питаннями. Дякую вам. Скажіть, чи є у вас запитання до Дмитра Боярчука з приводу ціни держави? По поводу чого? Ми сьогодні говоримо про ціну держави. А, ну,
Извините, я просто услышав тільки кінець передачі. Ні, нормально, це нас ще середина. Добре, дякуємо. Дякую вам за ваш дзвінок. Дякуємо за підтримку. Є ще дзвінок? О, ще багато дзвінків. Але сьогодні багато дзвінків. Слухаємо вас. Добрий вечір. Як ви вважаєте, чому фактично націонал-соціалізм в Радянському Союзі, як рабовласницька система, а чого націонал-соціалізм? Нібито інтернаціоналізмом декларувався, а насправді, що корінна нація і єдине общепонятне язик і все інше. Чому він пропав? І як ви можете пояснити, що ніде подібна форма організації економічної діяльності на планеті більш ніде вона історично не адаптована, не апробована. 22 мільйона квадратних кілометрів було, більше половина природних запасів, зокрема чорнозему, а населення скільки там? 280 мільйонів все нас було. Ну, Шаріков, країна дураков, на жаль. Ніхто за неї не боровся, не захищав. А те, що у нас поки що нема справедливізму, а ще не дороблена держава. До речі, на останнє, як прокоментуєте, колись там ще 16 століття Августин Блажений, теолог, стверджував, держава без справедливості – це банда розбишок. Ну і що ми ще не доросли до справедливізму? Дякуємо за ваш коментар. Дмитре, ви хочете відкоментувати? Якби я трошки вражений, що дискусія перейшла в соціалізм. Я думав, що вже на якомусь етапі ми вже цю дискусію переросли. Ну, розумієте, ми насправді не дуже стикаємося з цими людьми. Ось, вони є. Вони просто що? Вони не в Фейсбуці. Ось. І це, між іншим, дуже добре, що ви виходите з онлайну, ви виходите в друк, в папір, в конверти і пояснюєте, ну, таким от чином. Ось. І, ну, розумієте, ми тут справді живемо в наших таких колах, в якихось бульбашках, де ми не стикаємося з цими людьми. А вони, між іншим, активно голосують, як ми добре знаємо. Ось. А потім ми дивуємося, і це не тільки в нас, а потім ми дивуємося результати виборів в Сполучених Штатах, результати референдуму в Британії, зокрема. І вони потім говорять, це люди, яких ми не бачили, але вони є, вони голосують, в них свої переживання, в них там свої спогади про молодість, вони хочуть вернути ті прекрасні часи, де вони були молоді. І я думаю, що це непогано, що ми це чуємо. І непогано, що ви, це дуже добре, що ви з цим виходите. Ну так, дійсно, це одна із задач розповсюдження там і конвертів, і листівок в сакральний момент здійснення покупки, щоб люди, скажімо, розуміли, що там частину цих грошей вони віддають саме, ну, державі. Яка... Я бачу у вас там на сайті cost.ua є ще гра «Метр кордону». Розкажіть, що це таке є. Гра «Метр кордону» – це гра про контрабанду. Ну, скажімо, це в нас така була жартівлива спроба показати, що ідея створення єдиного вікна на митниці, воно не працює. Тобто, фактично, весь ось цей механізм, він тримається на безнаказаності. Тобто люди і всі силові органи, вони, скажімо, в системі. І там досить така, ну якщо вдуматись, там досить примітивний механізм. Для того, щоб вижити на митниці, треба обілечувати тих, хто приїжджає, і в правильній пропорції розподіляти. Якщо зробити помилку, наприклад, не брати гроші, людина програє. Якщо не в правильній пропорції розподілити, відбуваються антикорупційні заходи, і людина програє. Дмитрий, що ви цим доводите? У нас 30 секунд до... Ми це доводимо, ми не доводимо. Да? Ми хочемо показати кожного разу, коли з'являється переможний заклик тому, що ми нарешті будемо перемагати корупцію, там контрабанда стоп чи ще якісь. Ми просто додаємо в ігру один із елементів, да, що відбувається... Контрабанда стоп. Там людина трошки лякається, але після цього нічого не відбувається. І гра продовжується, якби товар їде, да? Тобто воно повинно їхати. Дмитре, давайте трошки подивимося на майбутнє, добре? Тобто я думаю, що нам знову будуть телефонувати, будуть повертати нас назад, бо це, напевно, що неминуче. Але якщо подивитися на майбутнє і подивитися не тільки на доходи, подивитися на витрати. Чи Кейс Україна розглядає варіанти оптимізації, ефективнішого використання витратної частини бюджету?
Це один із пріоритетів. Ну, тут я повинен сказати, що за останні 4 роки, незважаючи на там на важкі часи, або навіть це завдяки цьому, на, тобто значна частина неефективних витрат вона пішла у минуле. Зараз вже не можна там знайти величезну статтю видатків бюджету, як то там субсидування Нафтогазу, та, і сказати: ось дивіться, оце от основна причина там того, що час від часу гривня... Або корупційні дірки, такі як державні закупівлі, між іншим. Так, абсолютно. Але залишились, ну, тобто неефективність вона завжди залишається. Ми минулого року проводили такі якби розмови з бізнесом. І намагались вони інкогніто ділили своїм враженням про різного роду бюджетні витрати. І одна з таких яскравих вражень, один із бізнесменів казав, ну там розповідав про один бюджет, каже: дивіться, ви бачите статтю видатків 800 мільйонів на інформаційні технології, на інформатизацію. Ви ніколи там, от якщо будете дивитись отак по списку видатків, це навпаки позитивна інвестиція, інформатизація, чудово, рух вперед. Але насправді вони витрачають, наприклад, на закупівлю серверів для зберігання даних. Каже, навіщо закупати сервери, якщо є хмарні технології? Ви можете платити невеликі гроші за зберігання даних на хмарних технологіях. Ці гроші витрачаються на прокладку оптоволокна. Тобто, навіщо його прокладати, якщо в тому ж самому Києві це просто конкурентний бізнес, ви платите за оренду. Ну, але є певні якісь вимоги на захисту даних, які написані 20 років тому, які говорять про те, що повинні бути куплені сервери, поставлені десь там, образно кажучи, я фантазую, да, в якомусь закритому приміщенні і прокладене своє оптиковолокно, да, при тому, що ті хмарні технології, вони набагато краще захищені, ніж ті сервери, які закриті в іншому приміщенні. Ось такі от випадки, їх повно в нашому бюджеті. Коли не те, що питання закупили за нижчою ціною чи за вищою ціною, а про те, що цього взагалі не потрібно купувати, тому що воно не потрібно. Да? Ну, але ну, тут якби є така загальна психологія чиновників, воно не тільки в Україні, воно взагалі в світі. Ми повинні засвоєні кошти. Да? Якщо кошти виділені, їх треба засвоїти. І ось цей от підхід. Кошти повинні бути засвоєні, і там вже там включається зовсім інший спосіб мислення, да, тому що якщо вони не засвоєні, то наступного року ми їх не отримаємо. От з цим треба боротися, і насправді з цим ну, ми тільки на початку цього шляху. Ну, дивіться, якщо я дивлюсь також на ще один ваш слайд, і там, де ви розкладаєте 500 гривень витрат державних. Ну, тобто людина отримала 1000 гривень, 500 гривень – це є оплата державних витрат, із них 217 гривень – це пенсії. Це далеко найбільша витрата, ви берете в пропорції від бюджету. Перш за все, я думаю, що ви дуже правильно що ви робите, що ви пенсійний фонд вважаєте частиною бюджету. Бо, ну, це так і є. Бо це так, по суті, і є. Ось. Чи є думки у вас в кейсі України з цього приводу? Ну, правильне рішення, як на мене, це, звичайно, накопичувальна система. Але Україна не готова для того, щоб цю систему от вести прямо зараз. От моя особиста думка. Я знаю, що фінансисти, вони вважають інакше, а вони, ну, у них своя логіка. Яка ваша логіка? Але для того, щоб ввести накопичувальну систему, треба спочатку, скажімо, зібрати певну фінансову подушку, для того, щоб розуміти, що люди, які на солідарній системі, да, тобто вони... Тобто от, це на нинішній системі? На нинішній системі, да, тобто в які платили до... Молоді платять... Ну, молоді платять... Працездатні, працюючі платять за пенсіонерів, нинішні. Да, да. Тобто люди, які молоді, вони платять за попередніх пенсіонерів, і фактично така система передбачає, що якщо молодих менше, а їх стає все менше, вони їдуть з країни, то пенсіонери, вони не можуть отримувати велику пенсію, тому що, ну, скажімо, не виходить. Да? Тобто молода людина, вона не хоче отримувати когось, тому що з неї стягується все діло. Тому для того, щоб перейти, треба накопичувати фінансову подушку, і, скажімо, молоді тоді платять за себе, накопичують, і воно йде там в різні нові пенсійні фонди, а люди, які на солідарній системі, вони, відповідно, фінансуються з цієї накопиченої подушки. Іншого шляху я от наразі взагалі не бачу, як це. У нас є дзвінок, давайте послухаємо. Слухаємо вас, добрий вечір. Доброго вечора.
Мене звати Іван, телефоную зі Львова. Я так про Радянський Союз закінчив. Я народився в кінці вже цієї епохи нещасливої для українців. А от для мене цінність країни – це цінність індивіду, як людини, як українця. Чи є певні формули обрахунку, наприклад, українця? Скільки в нього затрачено, наприклад, освіти? Яка його цінність? Як можна визначити цінність українця? Оскільки, якщо ми бачимо в парламенті таких клоунів, як Ляшко, Юлія Володимирівна, це, для мене це означає, що більша половина все-таки в нас країна дураків, які вибирає таких же ж. І, відповідно, цінність країни низька. Пане Іване, дякуємо за питання. Давайте не будемо ображати там велику частину українців, але я розумію ваше питання. Дмитре. Дивіться, я хочу звернути, я трошки здалека почну, я хочу звернути увагу, чому рівень доходу українця, він настільки низький. Звідки береться знецінення? Це інфляція, яка спровокована девальвацією. Дивіться, що за всі наші роки основний період, коли з'їдається дохід, це відбувається девальваційний шок, за ним іде інфляція, і у людей зникають заощадження, рівень доходів. І відповідно, якщо там люди, як правило, порівнюють свої доходи до доларів, воно якби десь було там 1000, знову там 200, ось таким чином. Звідки береться девальвація? Девальвація береться з неправильних рішень і з інституційної слабкості. Що мається на увазі інституційна слабкість? Мається на увазі, що коли чиновник може вирішити правильно для країни і може вирішити правильно фінансово для себе, інституційна слабкість – це коли він вирішує правильно фінансово для себе. Як наслідок, ось такі от рішення, які накопичуються, вони врешті-решт перетворюються в великий борг, а цей борг потім перетворюється в девальваційний шок. Таких рішень можна, напевно, багато привести. Да? Особливо перед виборами. Особливо перед виборами. Тому треба буде дуже, дуже пильно дивитися за діями Національного банку, зокрема, і уряду у 2019 році. Ми тут обмежені з домовленостями і фінансуванням Міжнародного валютного фонду. Це непогано. Ось, але тим не менше, треба бути достатньо пильними. Щось хочете ще... Я би ще додав до того, що ви відповідаєте на питання пана Івана. Це цікаве питання, між іншим, цінність українця, цінність громадянина України. Розумієте, цінність будь-чого виражається в здатності генерувати майбутні фінансові потоки. Тобто моя нинішня вартість – це моя здатність пізніше, протягом там, по суті, до кінця життя, якщо мова йде про цінність, генерувати певні фінансові потоки. Ось, очевидно, ви дуже влучно, пане Іване, сказали про освіту, тому що освіта на це впливає. На це впливає також продуктивність, і в тому числі середня продуктивність в країні. А на це, в свою чергу, впливає, крім освіти, інфраструктура в країні. Чим краща інфраструктура в країні, тим більш ми продуктивні, тим більше ми цінніші. Ось, і між іншим, це одна з причин, чому коли українці виїжджають в Польщу, ті самі українці, які в Україні мають там одні гроші, а в Польщі так виглядає, що вони мають суттєво вищі гроші. І здавалось би, це такі хороші поляки, бо вони багато платять. Ні, це не тільки тому, що там хороші поляки багато платять, це тому, що інфраструктура краща, легкість бізнесу вища, тобто легше вести бізнес. І відповідно, що людина стає продуктивніше, відповідно, що вона більше заробляє. Тобто нам все це треба зробити в Україні. Дмитро, ви щось хочете, може додати до цього? Я абсолютно погоджуюсь, тому що людина в одних умовах, знову ж таки, держава, легкість ведення бізнесу, можливості, вона генерує один дохід. В інших умовах вона генерує інших дохід. Да? Тобто українець в Сполучених Штатах, він той же самий українець, але він створює зовсім іншу додану вартість. І українець тут, в Україні, він може бути мегапрофесійним, але зважаючи на усі от наші історії з СБУ, ГПУ і взагалі, скажімо, цією загальною перманентною невизначеністю, він створює зовсім іншу цінність. Да? І тут... Я не хочу, щоб ми тут закінчили це речення на негативі. Я просто це все означає, що це треба змінювати. Тобто це треба полегшувати бізнес, треба інвестувати в інфраструктуру, і найбільше не обов'язково державні кошти, тому що ви їх доводите, їх не так багато залишилося після пенсії і після витрат на оборону і на інші безкоштовні, я беру в лапки, витрати держави.
Робити інші речі, які можуть полегшити ведення бізнесу і підвищити продуктивність в країні. У нас ще є дзвінок. Слухаємо вас, добрий вечір. Алло. Так, слухаємо вас. Добрий вечір. Місто Київ. Я дуже літня людина, мені було 2 роки, коли почалась Велика Вітчизняна війна, батько пішов на фронт, загинув. Так от, ми відпрацювали життя, відкладали, ви тут зачепили питання десь про банки, гроші збирали в ощадних касах, тоді це ощадні каси були. Я пам'ятаю, так. І тепер є закон. Так от, я хочу сказати, що наші гроші не лежали в папірцях, вони працювали на всебічний розвиток держави. І є закон, який говорить про те, що це внутрішній борг держави, але не повертають нахабно. Мільярди мають оті зажравшиеся мільярдери, а нам нещасні ті копійки, які ми збирали на старість. Ніхто, що робити, скажіть? Як заставити владу повернути? Де взяти гроші? Ото з Януковича все те, що там у нього позалишалось, що позабирали. І нехай повернуть людям заощадження часів Радянського Союзу. Я думаю, що це... Дякуємо. Я думаю, що це, між іншим, непогане рішення. В Януковича забрати і повернути пенсіонерам. Тому що в кого забрати, напевно, в першу чергу звідти, Дмитре. Що я бачу, ви шоковані такими дзвінками. Так, я тут кожен понеділок, у нас там такі дзвінки, ну не аж такі, як сьогодні, сьогодні якісь особливі трішки. Ось, ми, напевно, тут зачепили тему і пенсії, і ціну держави. Ну, наскільки я пам'ятаю, ці заощадження Радянського Союзу, вони там в 91-му році в одну ніч були переведені на рахунки Ощадбанк. Сбербанк Росії. І тут трошки інша була ситуація ще до появи олігархів. Я ще дзвінок, слухаю вас. Добрий вечір. Алло. Да. Добрий вечір. Це Іра Криворух. Так, пане Ірино. Я хочу вам просто напомнити те, що в світі правлять біженці. Ну, і у нас в тому числі. А біженці думають тільки о том, як на ком-то заробляти. І ціна України не для українців, тому що тут и путается население и именно нация. Если бы страна как-то называлась иначе, может быть, люди бы себя ощущали гражданами. И тогда бы были бы более патриотичны. Тобто ви пропонуєте перейменувати країну? Я не зовсім розумію, що ви пропонуєте. Ну, а що це робити? Тому що я от українка, да? Так. А всі вважають, якщо хтось лепечує на українському, ну, чи знає як, так він вже українець. Це легше всього підділитися ілі флажочком, или неграмотной вещью. Но я хочу сказать им, что здесь не может быть благополучия, как и во всем мире, для коренных жителей. Не может. А чему не может? А потому что правят беженцы, не ага. Украинцы правят. Ага, аж так, зрозуміло. Ну, тут треба, тут, знаєте що, давайте також будемо гарантувати рівні права і свободи, які ми нарешті добилися також, в тому числі там ціною наших демократичних перетворень різноманітних. Дмитре, давайте будемо завершувати, у нас 2 хвилини залишається. Отже, куди ви тягнете далі цю кампанію, що ви з цим далі будете робити, які ваші плани? Ми хочемо подивитися реакцію, по-перше, на... Ну, я вас вітаю, реакцію людей. Ви почули сьогодні реакцію. Людей, які... У нас з вами багато роботи. Не сидять в Фейсбуці і не сидять онлайн, і будемо, скажімо, обробляти, аналізувати це сприйняття, тому що дійсно, ну, скажімо, про соціалізм, реакція на ось ці от наші, скажімо, продукти, це, чесно кажучи, такого ще не було. Дмитре, але слухайте, дивіться, ну, щоб знову ж таки, що нам не здавалося, що це тільки у нас в країні. Ви ж не забувайте, що такі персонажі, як Берні Сандерс, який я вчора побачив інформацію, він є, в нього №2 рейтинг далі в Демократичній партії в Сполучених Штатах. Він буде один з ключових кандидатів ще раз на вибори президента Сполучених Штатів. Він програв в 16-му році Хіларі Клінтон, причому з невеликим відривом. І він відверто називає себе соціалістом. Ось, потім Джеремі Корбін, який є лідером лейбористської партії, відверто називає себе не просто соціалістом, він себе троцькістом називає. Ось, так що це не тільки український феномен. Я думаю так, що
це, ну, тобто ідею, ця ідея дуже, скажімо, подобається людям, звичайно, що питання нерівності, з цим, звісно, дуже важко якось пояснювати, звідки все береться і куди все дівається. І я дякую вам, що ви тим не менше берете свій час і пояснюєте це, тому що ви могли б сидіти в своїх тихих наукових офісах і робити розрахунки, які зрозумілі тільки вам або і вашим колегам, економістам, економетрикам. Ось, а ви робите соціально важливі речі. Між іншим, давайте для українців також ще раз наголосимо цей сайт cost.ua. Він не комерційний. Ось, ви можете там просто внести інформацію про свої доходи, про свої витрати. Це очевидно, що це анонімно робиться, ніхто не питається ваших імен. І ви просто побачите, як розкладаються ваші видатки на державу, що і як, і в яких сумах ви фінансуєте. Дмитре, 20 секунд. Запрошую заходити на веб-сторінку «Ціна держави» і знати, скільки люди платять податків і що з цим зробити. Радіо НВ.